зараз все інакше. Ну, я кажу про себе, я не знаю, можливо, більшість людей, яких я тут знаю, дуже схожі в цьому. Ми є покоління, яке, яким не звикло щось давати для дії. Ми самі діємо, ми самі щось беремо, ми самі вчимося, ми самі працюємо, ми створюємо бізнес, ми створюємо якісь акції. Тобто у нас немає того, щоб нам хтось прийшов і сказав, що ми це робимо, тому що хтось прийшов і зверху сказав. Це, до речі, те ж саме і політики стосується, коли 23-го числа прийшов оцінюв до нас під стелу. Це було дуже кумедно, тому що я почув одну фразу, яка мене черговий раз переконала в цих мислеформах попередніх. Каже, ну що, давайте, заганяйте до нас на європейську, у нас там все є. На 24-й. А це 24-й, вибачте. От так, тобто, ну, як можна взяти і загнати? Ну що це значить? Чи люди прийшли, начебто, по малолінії волшебної палочки, і самі по собі нічого не варті. Ну, оце є ставлення. Це є ставлення до людей, як до стада. Цього стада тут немає. Тут є люди, які прийшли дійсно там, за свою гідність, за те, щоб створити нові можливості на майбутнє. Тому що нам в наших силах зараз витворити платформу, з якої викристалізуються нові лідери, нові політики, нові діячі, які в майбутньому створять щось нове вже. Не те, яке було до цього, як мінімум 20 років, так точно, а перед тим ще 80 і 100. Ось. Те, що стосується політики, дуже багато було звинувачень зі сторони політиків, що гасла там без політики. Але вони не запитали, а без якої політики? У нас 20 років, начебто самостійна Україна, яка у нас політика? Ну, тобто, це от люди, знову ж таки, політики, які діючі при владі, вони доволі дивно ставляться до цього, вони думають, що вони це політика. Ні, вони є рольові фігури в політиці, яка дуже корумпована, яка дискредитує абсолютно поняття демократії як такої, тому що це перетворюється в олігархію і власні інтереси маленьких груп і маленьких осіб. Так? Ми є теж політиками, по суті, вже. Тобто ми не є діючими, як реєстровими політиками. Ми є, можливо, що тими, низовими політиками, так, з якими будемо витворюватися протягом досвіду і ставати тими реєстровими політиками, але ми вже не є. Ну, це факт, і ми в цій політиці знаходимося. Я думаю, що дуже багато людей мають для себе сприйняти це як дійсність. Бо ми взяли на себе відповідальність, ми робимо певні дії, ми робимо певні кроки, і це вже частково є політика. Попри те, Майдан, що є Майдан в моєму розумінні, він є не політичним, що стосується тієї політики, яка є зараз, а він є надполітичним, і дуже багато людей ставлять інтереси спільні вище, ніж свої власні. Тобто, коли ми приходимо на Майдан, ми починаємо діяти не заради того, щоб отримати зарплату. Так? Ми не приходимо для того, щоб поїсти або попити чай. Ми шалено кидаємося в вир подій, по ходу вчимося працювати, одне з одним в першу чергу, тому що всі ми є різні, ми це прекрасно уявляємо. І ми витворюємо нові схеми взаємодії, в першу чергу. Оце, як на мене, є дуже важливим вже надбанням Майдану, що ці схеми взаємодії вони вже створилися за дуже короткий час. Тобто у нас ця експансія Майдану, вона, я думаю, буде продовжуватися значно потужними темпами, тому що зараз у нас був такий час передишки, так? Люди втомилися, і вже і креатив вичерпується трошки. Але коли ми відпочили, вже зібралися там протягом останніх трьох днів, Демельян ініціював збори по плану дій, так, майбутніх, дуже багато слушних ідей. І що найголовніше, ми всі є в одному інформаційному полі. В наших головах є дуже багато однакових ідей, вони в різні форми подаються, але ми мислимо однаково. Тобто у нас вже є така сила, енергія, якою ми можемо скористатися для того, щоб зробити більше. Те, що стосується Віча, моє особисте враження, я коли почув про Віча, я для себе, можливо, дуже суб'єктивно сприйняв, що це знову інструмент опозиції. Ну, це як інструмент, тому що воно звучить як інструмент. Оце Віча. От вам дали це Віча, воно з'явилося в інформаційному полі. Тримайте. Що з цим Віча робити, ніхто не знає. Люди вони це прийняли, тому що треба було щось приймати, тому що вакуум був. Люди прийшли на Віча, і вони хочуть це робити. Але я пам'ятаю просто перші дні Майдану, коли я прийшов, постояв годину і розумію, що тут робити. Треба щось робити, тому що стояти і слухати навіть
поважного Юру Луценка з цього бронювачка, який тоді що стояв, ну це не нічого не дає. Я знайшов Вадима, і ми просто, ну, що треба робити? Ну, давай стаємо, робимо, все. Ну, в один момент вирішилось. Точно так само і інші люди, які приходять на вічі. Є невеликі групи людей, і це добре, що вони є. Я, наприклад, один час також був захоплений ідеєю спільного об'єднання, тобто однієї організації, одної структури, однієї ідеології, а потім до мене дійшло. А це ж може в якийсь нацизм і фашизм перетворитися насправді. Ну, це тут велика небезпека в цьому є, тому що це є узурпація. А коли різні групи витворюють схеми взаємодії і при цьому умудряються якимсь чином порозумітися, оце є шлях. Дійсно, він трішки еволюційний в поганому сенсі, тому що еволюція потребує часу. Часу у нас насправді не так і багато, хоча попереду, як кажуть, ціле майбутнє, але у нас є завтра, у нас є наступний тиждень і місяць попереду, і за цей час треба щось зробити. Тому тут дуже важливо розуміти, чути одне одного. Це те, до речі, чого не вміють робити наші політики, вони нас не чують. Вони нас слухають, можливо, частково десь чують, на свій лад перевертають по тим мислеформам, які вони мислять. І більше на цьому нічого не виходить. Тоді я про вибрів, я дуже погоджуюся з Ярославом Пшишиним, що у нас просто абсолютно різні підходи і різне розуміння ситуації. Майбутнє. Мені дуже сподобалась відповідь академіка Сахарова щодо того, що таке сенс життя. В чому сенс життя? Він дуже довго думав, це історичний приклад. Він сказав, що сенс життя – це експансія. Ну, одним словом, воно начебто дуже абстрактно, але дуже конкретно насправді. Тому що зараз, як показала там вчорашня акція, як показує рух людей по Україні, ті ж самі перетворення в Харкові, перетворення цього форуму. Я думаю, що це буде тільки початком, це вже є початком чогось більшого по різних регіонах, тому що дійсно треба експансію робити на схід. На схід, на південь, їхати туди, чути тих людей, розуміти тих людей, тому що, ну, в силу об'єктивних причин історія у нас була дуже складна і у кожної людини в голові дуже різна. Ми тут спілкуємося частково в Києві, ну, в Києві як агрегатор різних регіонів, так? Але Київ так само людей перетворює, і він не дає адекватності сприйняття того, що відбувається в тих регіонах. Тобто треба просто їхати і спілкуватися. Це вже діє. А ви, коли приїдете поспілкуватися на місці, ви вже зрозумієте, що треба робити. Тому що одні варіанти можна запланувати наперед, а інші вирішити прямо на місці. Тому тут так само погоджуся з Костю, що ми маємо витворити певний прототип для себе, скористатися тими інструментами, якими ми зможемо скористатися вже тут, їхати туди і працювати на місцях. Це небезпечно, але страх ми, слава Богу, подолали. Це, можливо, буде безрезультатно щодо тих наперед очікувань, які ми маємо зараз, але ми на місці зрозуміємо, що працює, а що ні. Але саме така дія дозволить об'єднати. Тобто нам потрібно дійсно об'єднатися і спробувати зрозуміти людей на сході. Я, наприклад, з Західної України, в мене своє мислення. Є люди з Східної України, у них своє мислення. Це так само нормально. Якщо зробити таку масову міграцію одних людей в одній вільній регіон, а інших в інші, тоді, можливо, порозуміння зрештою знайдеться. Тоді ми зрозуміємо, що ми не є настільки різними, що у нас є однакові побутові проблеми, що у нас є однакові політичні інтереси, соціальні інтереси, що у нас є зразки для наслідування. Власний приклад – це те, що витворив Майдан. Кожен стає прикладом, робить слово не, ну, не треба слів, по кожному видно, хто що робить. Протягом місяця дуже багато людей підходило, розказувало, що треба робити. І ти стоїш, щось робиш, а тобі розказують, що треба робити, як це треба робити, а навіщо розказувати, стань та зроби, покажи все. Ну, тут шлях тільки один. В практиці і в роботі в спільній люди пізнаються, вони перевіряються, вибудовується довіра, і на цій довірі можна робити вже щось більше. Так, власне, я вже представляла, я скажу ще раз, Анастасія Красосільська, Демократична Альянс. У мене, власне, було продовження тези Костянтина Лациби, тому я до неї повернуся. І, власне, я почну з того, що дозволю собі не погодитися з паном Мирославом, тому що віче може нагадувати референдум. Я висловлюся дуже жорстко і навмисно не буду висловлюватися м'якіше. Для мене віче нагадує, радше, знаєте, таку терапевтичну групу і навіть клуб анонімних алкоголіків. Бо ми всі прийшли, ми молодці, я прийшов, я молодець, і ти прийшов, ти молодець, а потім ми пішли додому,
розповіли от там всім також, які ми молодці, і чекаємо, що від того, що ми молодці і вийшли, в нас позакручуються лампочки в під'їздах. А вони все не закручуються і не закручуються. Ну, значить, Майдан, напевно, це погано і річ також. Або інше наше рішення – це давайте створимо комітет. Ми створили комітет, об'єднання, і чекаємо, що від цього впорядкується податкова система, наприклад. Вона не впорядкувалася. Ну, комітет тоді це погано, не працює. І, власне, це тільки ілюструє тезу пана Мирослава, з якою я погоджуюся, що у нас нема проблеми з солідарністю в бунті. В нас в бунті завжди все добре, а потім після бунту ми повертаємося додому і починаємо жити отим немайданним життям. Відповідно, я би хотіла подумати про те, що треба зробити для того, щоб ця наша солідарність в бунті